А це ще й осені у нас нема. Ви вже бачите, що витворяє народ на городах? Де? Собаки у нас. Раз собака. І два. Собака. Собака така. Собака улибака. Хто з вас буде скалитися? Хто з вас вміє краще скалитися? Ти? Ну, ти же дівчинка. Ти же дівчинка. Ось такі у нас собачі високі відносини. Активно обнюхуємося. Щось знають. Все доложив? Все роді доложив? З ким гуляв, де бігав? Це? Можемо йти? Дозволяєш? Ну, ладно. Підемо далі. Підемо далі. Коза? Заплуталась, туди не лізь. Якщо хочеш розплутуватися, іди отуди. Іди отак от, отак от. Отак от іди. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Сюди, сюди, сюди. Потім сюди. А потім сюди пролазь. Ну, іди там. Іди там. А тепер іди сюди, сюди, сюди. Ну, дурнети. Ти ж бачиш, як той вузлик зав'язався? Ну, ладно, виключимо картинку, спробуємо тебе звідсіля виплутати. Думаєте, що? Думаєте, що? Без каші обійдетеся? Ні. Кисьон виходить зараз на дорогу нас зустрічати. Да, я наївся, не жерся, як свиня. Да, я не хотів ходити з вами. Далеко, але я можу піти трошечки, вийти на дорогу, до колодязя і вас там зустріти. Да. І вас там зустріти, і додому проводити, а то ж, може, ви дорогу додому без мене не знайдете, да? Да, Касю? Ох, ти мої очі. Очі, дівочі. Вони світяться. Щоночі.